За кордон за ваші гроші. Фальшиві ПЛР-тести виготовляли працівники однієї зі львівських медичних установ за домовленістю з представниками певних туристичних фірм. Клієнтам видавали довідки з негативним результатом аналізу, аби ті змогли безперешкодно вирушити на відпочинок за кордон. При цьому люди не проходили жодних лабораторних досліджень. Замовлення обходилось клієнтам у 800-900 гривень. Правоохоронці встановили, що спільники встигли виготовити майже 2000 фальшивих ПЛР. ПЛР-тестів двом чоловікам та 21-річній львів'янці оголосили підозру. В разі доведення вини фігурантам може загрожувати до 5 років позбавлення волі.